Сергій і Наталя Поліщуки – батьки двійнят Артура і Віолетти. Всією родиною на таке свято прийшли вперше. Кажуть, задоволені, що розваги влаштували і для малечі, і для батьків. Дуже класно, коли такі створюють заходи, коли збирають родину разом. Тобто, все одно хтось на роботі, хтось десь на клопоті, не носив, встали, поїхали, там є таке свято. Це в першу чергу, разом збирає всю сім'ю. На думку, сім'я – це насамперед саме найважливіше, тому що діти, дружина, чоловік – це окрема ячейка общества. І коли нам Бог послав двох маленьких діточок, то радості не було межі. Звісно, це накладає відповідні певні обов'язки, навіть два рази більше. А так, взагалі, сім'я – це дуже відповідальний крок. Під час фестивалю проводили різноманітні квести і майстер-класи. Діти робили поробки з паперу та пластиліну, бавилися мильними бульбашками, малювали свою родину. Також працювали тематичні фотозони. Я люблю робити всякі поділки з бумаги, склеювати їх. Сьогодні я роблю відкритку для мами. І тата. Не вперше беремо участь, з донечкою часто приходила, тепер з синочком прийшли. Синочок виграв у нас конкурс, перший приповз, да? Виграли і так. Подобається нам дуже гарно, тут для всіх діток роблять. Родина дуже велика, є двоюрідні, троюрідні всі у нас, дяді, тьоті, братики, сестрички. Зустрічаємося часто, звісно, в родинному колі. І дуже родинні цінності для нас – це, звичайно, понад усе. Конкурс «Супертато» згуртував найсильніших. Мужні учасники тягнули автомобіль на швидкість, за що отримали цінні призи від організаторів. Це нести відповідальність за виховання дітей, за їхню безпеку і за їхнє майбутнє. Тягнути родину і тягнути машину – це однаково важливо. Тягнути родину. Машину важче. Фестивалі сім'ї відбулися у 60 містах України. Головна мета такого свята – зберегти родинні цінності, запевняють організатори. Сімейна цінність на сьогодні, на жаль, вже просто люди навіть плутають поняття. Сімейна цінність, взагалі, що ми під цим розуміємо? Це любов, це довіра, це взаєморозуміння, це вирішення правильно конфліктів. Ми за те, що розвивати кропивничан в тому напрямку, щоб були міцні сім'ї, щоб були здорові сім'ї, щоб вони акцентували увагу на тому, що потрібно проводити час разом. У Кропивницькому фестивалі цьогоріч відвідали понад 2000 гостей. Алла Зейфер, Сергій Баранюк, телевізійні новини, СІБІН.